наше перше бойове завдання було на Кульбакинському аеродромі. І я знаю, що ви брали участь у захисті нашого аеропорту Миколаївського. Розкажіть більш докладніше про вашу роль і роль ваших підлеглих, що саме робили, те, що можна розповідати відповідно, і яка взагалі там ситуація склалася від початку. Після відбиття аеродрому Кульбакина ворог не полишав надії, напевно, взяти все-таки вже, якщо не захопити місто Миколаїв, неможливо зайти на той момент, то потрібно було взяти його, так можна сказати, в кільце, для того, щоб потім вже створити такий плацдарм для наступу і або знищення, або якимось чином, щоб город здався і вони зайшли в місто. І я пам'ятаю, як зараз зранку я був на нараді, це, щоб ви розуміли, десь о 5 ранку на нараді, і ми по всім доповідям ми розуміли, що пішов напад такий масивний з усіх сторін в сторону міста Миколаєва. Я кажу, я зрозумів, в принципі, ситуацію зрозумів. Виїжджаю я сам поки що на об'їзну в сторону Тернівки, тому що звідти колона пішла. Під'їжджаю до наших хлопців, там, наскільки я пам'ятаю, 79-ка знаходилася. Вони кажуть, давайте, хай тільки сунуться, у нас все тут чітко, все це. Поспілкувалися. Починається бій, тому що перші танки, там починається бій, а це, що ви розумієте, відстань 3-4 кілометри до противника. І це, мені дзвонить тоді генерал Марченко, каже, слухай, у нас аеропорт Балевне захоплений, нам потрібно його відбити. Поведеш колону, ти ж місцевий, ти ж знаєш, по трасі неможливо, тому що там все обстрілюється і вони контролюють. Каже, зрозуміло, там біля річки, біля річки поведеш їх. Зрозуміло. Зведений загін, він дуже швидко був сформований. Це так, по ходу руху колони там додавалось, там тіп під'їхав, там Альфа відпрацьовувала, Корд. Це Корд Миколаєва і Корд Херсона. Потім ТРО і 73-й спецназ. Я беру цю колону, веду низом біля річки, вивели все. В лісі там каже, що будемо планувати, виходить полковник Чепленко такий каже, так, РПГ є? Кажу, да. Він дивиться, та ні, не РПГ-7, щось таке міцніше, щось таке, краще. Каже, та нема. Каже, о, дивись, відкриває багажник. Так, тримай. Це я показую тобі, хлопці покажеш, як його використовувати там. Інші аналоги там більш гарні, ніж наші. Я зрозумів, показав мені, каже, все, це дуже зрозуміло таке. Ти знаєш місцевість? Скажу, так розумію. Та, взяли одного там співробітника, який працював. Каже, розповідає по місцевості, по рельєфу, так як у нас не було часу ні на дорозвідку, нічого. Слів тих бійців ТРО, які знаходилися на аеропорту, ми зрозуміли, з якими силами вони захопили, що вони побачили під час відступу назад. Це були тигри, це були там БМП. Ми розуміли, що колона десь зайшла і там знаходиться. І полковник тоді Чепленко каже, так, я заходжу, перший удар буде, я знімлю з вишку, це по-військовому, там потрібно було знищити її з ПТУРа, а потім це буде сигналом для того, що ти заходиш. З іншої сторони, відповідно, 73-й спецназ заходив на казаках. От. Це було сплановано так буквально. Так, ми заходимо звідси, ти заходиш звідти, ти береш інших, всіх інших. Ти будеш заступником цієї операції моїм. Кажу, зрозумів. Заходиш інших і йдеш. Зрозумів, зрозумів. Пішли, зачистили. Ми зрозуміли, що після взриву, знищення вишки там вони відступили зеленку назад. Зачистили аеропорт, піднялися на кришу, дивимося. Я бачу, що один русський тягне другого, пораненого. Кажу, так давайте я візьму їх в полон. Він
каже: дивись, там зеленка, ми її не зачистили, візьми краще козака, бо я хотів на Неві поїхати. Він каже: візьми краще козака, він броньований, ми не розуміємо, що там. Та ні, на Неві поїдуть. Ні, візьми, я тобі говорю, бо я ж не знаю. Я приведу хлопців, кажу: хлопці, поїхали. Він каже: а ми не знаємо дороги. Я кажу: я вам покажу. Виїжджаємо туди. Кажу: там двоє. Піднімаємося, дивимося, а там мінімум рота стоїть. Солдат там, це, і вони розвертають там щось, якісь ящики таскають. Ми потім вже зрозуміли, що мінометний розрахунок 120 мінометрів вони розвертали там. Ну, відповідно, відпрацьовували з крупнокаліберного кулемета по ним. І по бокам, я так зрозумів, піхота, та, що відступала, вони далеко не встигли. І зеленки почали стріляти по транспорту, ну, по козаку. Але так як він броньований, ну, це там шкоди не завдало. Коли ми бачимо, вже танк виїжджає, таке на поле проходить, посадка далі, і там звідти танк так виїжджає. Каже: о, це те, мабуть, відступати трішки, бо з козаком проти танка трішки не рівні сили. А в цей час полковник Щепленко стріляє з тура, починає знищувати техніку з криші. Прямо з криші ставив тур, все, ракети, все як потрібно. Сам особисто він стріляв по військовій техніці, знищував МТЛБ, там, наскільки мені відомо, пошкодив там і іншу військову техніку. І починається це інтенсивний обстріл. Танк починає стріляти по козаку, і ну, не знаю, з яких моментів він не попав. От, прямою наводкою для танкіста там, до 3 кілометрів йому простіше запросовувати попасти, особливо таку машину здорову. Тобто дивом, просто дивом виходить? Це, я думаю, більше... Полякати? Ні, більше залежало від вміння самого танкіста. Тому що він поки виїжджав, там, прицілювався, ми розвернулися, він там зліва, справа попадав. Ну, в машину саму не попав. Ми відступили до стін аеропорта. І потім вже починали бій. Можливо, він в нього зіграв інстинкт страху, коли з птура ракети летять, то теж їм не дуже солодко від цього. От, можливо, із-за цього він не попадав, просто не солодав, кажуть, страхом своїм. Прийняли бій, вони хотіли піти в атаку, але ми їх ну, стріляли всі, відстрілювали, потім відпрацьовували з різних видів озброєння. А з іншої сторони на об'їзні приймав бій, 79-ка приймав бій. Там намагалися танки також зайти на об'їзну і закріпитися, але вони дуже вдало відбили їх. Там 79-ка, 35-та, 36-та, там всі були, там не то, що там. І коли вони зрозуміли, що аеропорт вони не можуть взяти, а з іншої сторони 79-ка також зажимає. Вони для того, щоб не залишитися в кільці, вони приймають рішення відступати назад через трасу. І відступають вони вже назад через трасу, а потім вони вже закріплюються на Гурівській повороті, які дуже багато цивільних транспортних засобів було розстріляно в тому випадку. Щоб брати Гурівський поворот, вони там не просто закріпилися, думав раніше, навіщо вони там. В них там, якщо їдемо в сторону Новодеси, Гурівський поворот, і це направо, там зеленка така, а там є ферма і заправка одного з фермерів наших. І вони захопили дану заправку для того, щоб ну, дозаправляти танки, МТЛБ, БТРи, тому що в них все закінчувалося, і в них не було чим вже воювати, їздити. Там навіть вони ще ремонтували. Поки вже, це вже окрема операція була, моя з 73-м спецназом щодо її знищення цієї заправки. І потім вона вже відступила. Але там дуже багато вони машин цивільних, навіть швидких, розстрілювали. Я знаю, що є жертви, вони спеціально десь ранили одного, а іншого не трогали і не давали йому втікти з машини. Просто обстрілювали постійно, методично, для того, щоб ми підійшли. Тим чином, щоб нас знищити. Щоб ви почали рятувати медиків і вас знищити, так? Так. Там не медиків, там цивільні були. Там на цьому вже повороті мене товариш, який евакуював на швидкі громадянина, він в дуже важкому стані і
потрібно було негайно доставляти до лікарні. То йому руку, він намагався на велику швидкість пройти, але все-таки попали по ньому. Дві руки прострелені були. Але він довіз і врятував мене. Да, до речі, в групі працює. В вашій групі? Так, так. До речі, ви дуже часто говорите про генерала Марченка. Взагалі, як з ним познайомилися і які склалися у вас взаємовідносини? Я з ним познайомився, я так скажу, йому мій номер дали. Каже, там Даніло в місті Миколаєві, щось там діє, там, з кимось, щось там робить. Я ж не розповідав нікому нічого, що я там роблю. І він набирає мене, це було десь 11 година ночі. Він набирає, каже, слухай, а ти можеш сказати, куди можна заїхати в місто? Я його зустрів. А вас не здивував такий дзвінок? Чи у вас був його номер? Ні, в мене його номера не було, але мене попередило моє керівництво. Каже, ми даємо твій номер, він їде до вас, надавати допомогу, організовувати оборону міста Миколаєва. Ми твій номер дали, тобто попередили. Я кажу, добре, виїхав, зустрів його, провів місто, розповів, що де знаходиться, які справи були, що відбувалося. Каже, а ти що робиш? Кажу, та я там зібрав хлопців. Кажу, ви що, зібрали протитанкову групу? Кажу, ну можна і так назвати, які засоби у них дуже багато. Він каже, ну молодці, красавці, молодець. І він потім розраховував на нас, як на окремий підрозділ, на якому можна поставити завдання. І він знав, що ми його виконаємо, що б нам це його не коштувало. Тому і я був впевнений в ньому, тому що він не просто ставив завдання, він пояснював, для чого це потрібно. Якщо потрібно було зупинити ті танки, БТРи, там два, і особовий склад Росії саме на аеродромі для того, щоб вони не зайшли, це здраво. Навіть якщо, можливо, ми б і не повернулися звідти. Але це та жертва, яка повинна була сплачена. А коли ми ще їм наваляли, то це взагалі клас. І він такий оптимізмом, так, як і Віталій Олександрович, каже, все, давайте там, вони бояться вас там. Каже, ти там сильно танки, каже, не взривай. Треба їх брати, ну, щоб були цілі. Можемо і ми на них воювати. Каже, якщо попадеться там стук-стук гранати, каже, виходь, вони вийдуть, не переживай. Каже, зрозумів. Були такі випадки? Ні, не було. Ну, це той випадок, коли ми один раз виїхали. І зі сторони Прибузького там один танк заблудився. Да, їхній. Да, він від'їхав від колони щось там це і заблукав все. І ми отримали цю інформацію від місцевих охотників там, і інших громадян, які влаштовували, так сказати, сафарі на них. Каже, тут танк заблудився, щоб хтось його взяв там це. І я виїхав туди, він мені каже, так, от цей танк, не вздумай його взривати. Візьми його, щоб він цілесенький був. Нам ще треба, потрібно на ньому воювати. Зрозумів? Говорю, зрозумів, пане генерал. Ми поїхали, але ми поки доїхали через всі блокпости туди, в сторону Прибузького, він вже виїхав і поїхав в іншу сторону. Тобто ми тільки побачили сліди, як він виїхав там Чарників. Приєднався до колони? Так, він приєднався до колони і виїхав. Ми просто в день, там якраз отримав поранення один із моїх співробітників. Ми влаштували засаду на одну колону. А в цій колоні були гради, і вони обстрілювали місто Миколаїв тоді інтенсивно, насипали так, корабельний район взагалі. І ми коли зробили засаду, нам в спину вийшла їхня ще одна колона. Там був і особовий склад, і танки. А ми вже стали все там, готові відпрацювати по ці виходи. Ми вибігаємо такі. Представте, здивування росіян. Бачить там 6 чудаків з РПГ-7
Вони там з машин швидко в розброс, а потім розуміють, що у нас не так багато там. Танк виїжджає, ми в машини вже запригуємо, ну, тікати звідти. І він попадає, ну, вистріл попадає в останню машину, ми були на двох машинах. І ранило бійця мого в руку. От. І потім цей же, напевно, танчик поїхав десь за нами шукати нас. Ми нашого бійця в лікарню, все. І потім вже нам місцеві мешканці передають. Але він зараз все-таки виїхав. Але дуже я хотів з ним поквитатися. Але він зараз виїхав. Повезло. З бійцем все окей? Так, він в строю, вже в строю, працює. Він як сидів ззаді, з лівої сторони, а снаряд попав так більше трішки в землю, розірвало бампер, і один з осколків пролетів через двері, і йому якраз в руку скользячим таким, і в стоки зупинився, майже водія не вбив. Ну, там такий осколок більше, ніж моя рука. От, але все нормально, він там через дві доби обривав мені телефон, хочу назад в стрій, хочу воювати. Кажу, так, встановись трішки. І він вилікувався, все, зараз в строю працює. Козак молодець, таким духовитий хлопчик. Тобто всі на адреналіні вже підсіли, можна сказати, на цей адреналін виходить. І ви також? Да. Можна так сказати. Ми більш позитивно. Навіть коли важко, ми посміхаємося і говоримо, клас там це. Каже, давайте сфоткаємося перед виходом, а то вб'ють когось, потім не сфоткаємося. Каже, ну такий чорний гумор дуже такий розвинутий. Кажемо, так, хто вибирав, кого де похоронити, там, це, ну навіть до такого. Каже, будеш багато говорити, там пораненим не понесемо, якщо що. Там, ну, під бадьором, навіть ми, якби, як сказати, знайшли метод боротьби, коли важко тобі це, гумор. Один у одного там десь підстьобуємо, там це розповідаємо щось, там сміємось. Пам'ятаєш, які в тебе глаза були, коли по тобі танком стріляли. Ну, до речі, неодноразово по нам танк стріляв, але я зрозумів одне, що на легкових машинах можна швидко тікати від них. На броньованих трішки важче.